В окружній виборчій комісії номер 187, яка знаходиться у Хмельницькому, бюлетені видавали з 9 ранку і видаватимуть до 19 вечора. Аби не створювати черг, розробили графік видачі бюлетенів. У 187 окрузі 82 дільниці. По одномандатному виборчому округу 145 242 бюлетня, а по загальнодержавному багатомандатному виборчому округу 145 152. Деякі люди виписуються, виїжджають, інші прописуються, і переселенці є, які змінюють місце реєстрації. Тобто, ну, вона може різнитися, але не набагато. Голів ТВК та їхніх заступників, які отримали бюлетені, супроводжують наряди поліції. Поліція загалом з 15 липня переведена на посилений варіант несення служби у зв'язку з виборчим процесом. І наразі сьогодні о 7 ранку було проведено інструктаж загальний для працівників поліції, для сил задіяних допоміжних щодо забезпечення правопорядку під час виборчого процесу. І як ви можете бачити, наразі голови дільничних виборчих комісій отримують бюлетені, працівники поліції забезпечують відповідну охорону під час прибуття бюлетенів до дільничних виборчих комісій і в подальшому несуть службу вже безпосередньо на дільничних виборчих комісіях. Сьогодні в нас в місті Хмельницькому абсолютно всі, як окружні виборчі комісії, так і дільничні виборчі комісії, будуть взяті під охорону працівниками поліції. Цілодобова охорона буде забезпечуватися. Бюлетені, нагадаю, видаватимуть до 19 години. Світлана Коробок, Іван Мовчан. Новини.